За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 117 повідомлень про правопорушення. Серед резонансних – мешканка Горішніх Плавнів залишила свого 8-річного сина майже на добу у зачиненій кімнаті, а сама подалася в мандри. Інформація про те, що хлопчик просить допомоги, надійшла від місцевих мешканців про те, що чують, як плаче дитина в кімнаті. Відразу прибули туди ювенальні поліцейські, почали розбиратися, встановили, що хлопчик 8-річний перебуває сам в кімнаті. Завдяки тому, що встановили власника помешкання, прибули, відкрили помешкання. Хлопчик був самого ранку сам. І відразу, коли встановили маму, дитину було передано до місцевої лікарні на огляди. Наразі він там перебуває. Мама з'явилася до поліцейських лише зранку. На даний час відносно неї складено адміністративні матеріали. Відповідно, з нею працюють соціальні служби та ювенальні поліцейські. Три випадки шахрайства в Кременчуцькому районі під час купівлі-продажу через OLX. Мешканка Нової Знам'янки лишилася 1300 гривень, а кременчужанка – 3700. А черговий раз закликаємо кременчужан в разі покупки товару або ж продажу товару. Якщо вам надходять смс в соціальні мережі, подальшим якісь посилання, ні в якому разі на них не переходьте. Не повідомляйте особисту інформацію, особливо доступ до мобільного банку, тобто номер карти та паролі доступу. З початком нового навчального року ювенальні поліцейські проводять зустрічі і роз'яснювальну роботу зі старшокласниками. Під час зустрічей школярам нагадуємо про їхню безпеку, про те, що не вживати алкоголь, наркотики. Наводимо про факти, які мали місце на території Кременчуцького району, коли навіть є тяжкі наслідки, коли дитина загинула. Паралельно з цим школярі можуть познайомитись, хто такий ювенальний поліцейський, хто такий поліцейський загалом, чим ми займаємося. Для того, щоб самі школярі могли повідомляти про факти сімейного насильства, про надзвичайні події та інформація, яка їм відома в їхньому підлітковому середовищі. Як вживають, що вживають, хто продає алкоголь. І це в подальшому дає такий профілактичний результат. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.